усім. Це «Картина дня» на радіо «Київ 98 FM», а також на телеканалі «Київ». Тобто це спільний інформаційний проєкт. Ми в ньому підсумовуємо картинку дня, власне, як я вже сказав. І традиційно у цій порі в мене є співведучий В'ячеслав Кириленко, відомий політичний громадський діяч. Доброго дня, пане В'ячеславе. Доброго здоров'я. Маємо дві важливі новини. Ну, перша – це, власне, ухвалення закону в Америці про ленд-ліз, а друге – це виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй. Хоча станом на… Із Ради з прав людини. Так, із Ради… Організації Об'єднаних Націй. Так, так, так. Яка з них важливіша, по-перше? Думаю, що перша. Ленд-ліз. Звичайно, це величезна допомога з боку наших американських друзів. Понад усе військова. Це те, чого не було з часів Другої світової війни. Тобто 80 років минуло. Там десь з гаком, да? Там взагалі цікава історія. Це означає постачання, в тому числі і ті, які йдуть наперед і випереджають будь-яку оплату. Так. Тобто це надання допомоги випереджаючим графіком і плюс в перелік включені ті позиції, які раніше американці включати до цих постачань відмовлялись. А це що означає? Ну, що, більш, що більш серйозніше вони... озброєння. Ага. Тобто, грубо кажучи, так, ну, ми ж зараз знаємо, ми вже зараз тут всі військові експерти, ми ж знаємо, що є озброєння, яке допомагає оборонятися, а є так зване наступальне озброєння. Хоча там, знову ж таки, і те, і інше може бути, ну, те, яким обороняється, воно також може бути наступальним, але тим не менш, дуже важлива перевага, ну, це мається на увазі в повітряному просторі, Україна поки що її немає, наприклад, так? І немає там більш важких видів озброєнь. Літаків, на жаль, поки що нам постачати ніхто не збирається. На перші, жаль. Перші танки, які на надійшли, надійшли із Чехії. Це старі совєтські танки Т-72. Але все змінюється. Я думаю, що будуть і системи протиповітряної оборони сучасні, і... Навіть танки та навіть, тричі можна сказати, навіть літаки. Тільки невідомо, як швидко. Але це неминуче, оскільки з боку Росії загроза нікуди не зникає. І це загроза не лише нам, а це загроза і їм. Все більше і більше з кожним днем. А можна пояснити? Ну, я маю на увазі західному світу. Полякам, литовцям, американці трошки далі, але вони ж лідери цього світу. А можна пояснити, трошки от, розширити відповідь на питання? Тобто ленд-ліз. Це, от, як ви вже сказали, та допомога, яка надається, там, знаєш, не треба її затверджувати спеціальним законом, просто автоматично, да, в автоматичному режимі рухається до нас. Ні, затверджений обсяг і затверджені загальні параметри. І це означає, що в цей обсяг може бути включені ті позиції, які в тому числі Україна поки що оплатити не має як. Ага, тобто це не безкоштовно? А це окреме питання, тому що це може врешті-решт бути безкоштовно, а може бути протягом тривалого часу погашення цих, ну, не боргів, а виплата. В всякому випадку, це американці постачали і британцям, і потім і Совєтському Союзу наперед все. Всі озброєння і матеріали та продукцію, не чекаючи оплати, оскільки треба було боротися із тодішнім агресором. Тобто це рішення Конгресу, воно ще раз показує, що в американському суспільстві зростає популярність думки про те, що Україні треба допомогти всім, чим вона просить. А Україна просить системи протиповітряної оборони, протикорабельну зброю, танки, бронемашини і особливо літаки. Ну, на літаки, ми ж знаємо, що там в Америці є свої літаки, на них потрібно там спеціально навчатися. Хоча вже є відомості, що якась частина українських льотчиків свого часу, ну, цей період між 14-м і 22-м роком вирушала на стажування. Тобто це для нас не є чимось таким, чому ми не можемо там швидко навчатися. Не знаю, це військові, але я можу сказати, військові знають, але можна сказати лише те, що протягом багатьох останніх років наші військові наближали нашу армію до стандартів НАТО, і це означає, що багато із натівської техніки для наших військових не є в новизну, вони з нею знайомі. І ми бачимо, як швидко наші Збройні Сили опанували протиракетні ракети, протитанкові ракети, зенітно-ракетні комплекси і таке інше. Так само буде і з більш складною технікою. Тобто наші до цього готові. Я правильно розумію, що
ухвалення цього важливого для України закону означає в тому числі те, що от наші партнери, Америка, вірить в нашу перемогу. Тобто, якщо вони не могли раніше ухвалити цей закон там в перші тижні війни, а зробили це зараз, це свідчення того, що це от вони будуть робити все для того, щоб ми вибороли свою незалежність. Вони бачать, що Україна і українці вірять у перемогу, тому і Штати вірять у перемогу. Британія, наші великі друзі, вірять у перемогу. І ну, після тих визначень, які президент Байден надав російському фюреру Путіну, і вбивця, і військовий злочинець, і різник, чи м'ясник. І він вже сказав, що він не цурається своїх слів і каже, мене за це багато критикували, я не беру жодного слова назад. Ви критикували, от після Бучі ви самі всі переконалися. Тобто він, можливо, не вживав саме слово Буча, але після тих подій він сказав, що його слова відображають ситуацію і справжні наміри та характер Путіна дуже точно. Ну, це означає, що американці також налаштовані йти до переможного завершення цієї війни, переможного для України. І для них це також питання лідерства у західному світі, питання спроможності до цього лідерства, питання єдності західного світу і блоку НАТО, бо після попереднього президента були різночитання величезні в НАТО. Зараз вони також зберігаються, але Байден значною мірою консолідував західний світ і систему колективної безпеки. Це означає, що Україна по зростаючій буде отримувати військову допомогу, і ця військова допомога в грошовому вимірі буде практично нічим не обмежена для України. А от в розрізі номенклатури це поки що питання, яке лишається. Чи будуть ті важкі і надсучасні озброєння зараз під час гарячої фази російсько-української війни нам надані. Те, що вони можуть бути надані потім, коли ми переможемо, ну, особисто я в цьому взагалі не маю жодних сумнівів. Бо завершення цієї війни все одно з огляду на фашизацію Росії, яка відбулася, і продовження перебування Путіна при владі, воно може мати тільки тимчасовий характер. Війна спалахне знову неминучим чином. Це означає, що в цій паузі, якщо ми не отримуємо зараз, ми отримуємо потім, на мою думку, всі озброєння, яких вимагає Україна, або значною мірою всі озброєння, які Україна вимагає. От. А зараз, безумовно, це ми на початку цього шляху. Що означає для Росії виключення з лав Організації Об'єднаних Націй? Наскільки це, ну, зрозуміло, що це ганебно. Не з лав Організації Об'єднаних Націй. Не з лав Організації Об'єднаних Націй. А ще раз тоді уточню. Там є Рада з питань прав людини при Організації Об'єднаних Націй. А, тобто всього лише це одна із, всього лише з цієї ради. Звичайно, це одна із структур ООН, яких безліч, яких багато, але це важлива структура, оскільки ООН, статут ООН побудований на визначальній повазі всіх країн-членів до прав людини. Виключення Росії із Ради з питань прав людини при ООН означає, що сама Росія в національному та в міжнародному вимірах не визнає поваги до прав людини, верховенства права і кардинальним чином, незворотнім для своєї участі у цій структурі, ці права порушує. І таким чином ще в одному напрямку і ще в одному вимірі Росія стає світовим ізгоєм. Тобто всі стандарти дотримання прав людини, принципи верховенства права в Росії визнається, що не діють, і взагалі вона не може мати щодо цього жодних суджень, претензій чи закликати до дотримання прав людини чи верховенства права в будь-якій іншій структурі, в будь-якій іншій країні чи в будь-якій іншій організації. Тобто, по суті, це ще один крок до того, щоб визнати Росію країною, в якій тотально порушуються, по-перше, в самі права людини, але головне, що вона вдалася до воєнних злочинів, до злочину геноциду, до злочинів проти людяності, а це і є кардинальне масоване порушення прав людини, і з огляду на це вона не може перебувати у колі цивілізованих країн, які є членами Ради з питань прав людини при ООН. А щодо самої ООН, ну, то Росія станом на сьогодні поки що є однією із співзасновниць ООН і постійним членом Ради безпеки ООН. Тобто важко. І вона має там право вето.
Тобто ми не можемо на рівні Ради безпеки ООН ухвалити жодне принципове рішення. Не ми, а всі ті, хто мають такі наміри, якщо одна із країн постійних членів Радбезу ООН проти. Якщо вона проти, вона застосовує право вето. Тому всі рішення, які на захист і на користь України, вони можуть ухвалюватись на Генеральній асамблеї. А Рада безпеки може робити якісь заяви, але не може ухвалювати рішення, якщо Росія проти. Тобто це питання, тому що країна-агресор, країна-порушник міжнародного права, країна-злочинець є співзасновником ООН. Це крах всієї міжнародної архітектури безпеки, або принаймні початок краху, або принаймні значне пошкодження цієї системи. Коли ООН, це можливо зараз в плані дієвості найбезсиліша організація в світі, а вона має бути найпотужнішою організацією в світі, особливо в частині недопущення воєн між народами, між країнами, між державами. А в цій частині вона порожня. Генсек ООН може робити тільки заяви, виголошувати стурбованість, але він не може діяти. Діяти можуть Сполучені Штати, діяти може НАТО, діяти може Євросоюз, діяти може G7. І інші впливові організації, але ООН в багатьох випадках може, щоправда, ухвалювати рішення, які відображають загальну налаштованість світу. От за визнання акту агресії Російської Федерації проти України проголосував практично весь світ. Тільки декілька країн, таких же, як і Росія, там типу Північної Кореї чи Еритреї, де так само права людини порушуються і де при владі диктатори, підтримали позицію Росії. І ще десяток утрималося. Тобто загальну картину ООН визначає. Але в плані дієвості, безумовно, є питання. Ну, ви ж знаєте, як от, власне, починаючи з Революції Гідності, з 13-го року, коли у Києві тут вирувало повстання, фактично, тобто, йшлося все до зміни влади, да? І почалися вже там сутички. І... Натуральне повстання, не фактично, а вирувало натуральне повстання. Так, барикади, світло-шумові гранати, кийки, газ сльозогінний. Так, ми ж постійно читали оці реакцію європейців, реакцію різних поважних установ, які казали, що вони глибоко занепокоєні, глибоко стурбовані. От вони говорили стільки, що це... І потім вони те саме казали на початок захоплення Криму, початок там окупації Донецької, Луганської областей, частини. От. Вони завжди були глибоко стурбовані, глибоко занепокоєні. Це навіть вже стало таким мемом. Тобто, якщо ти безсилий, ти не можеш нічого сказати, то ти, ну, тобі замість того, щоб промовчити, просто треба сказати, що ти глибоко стурбований. От приблизно в такій же ситуації опинилася і Організація Об'єднаних Націй. Якщо не можеш або не хочеш. Наприклад, або не хочеш, в деяких випадках, наприклад, наші друзі німці і французи 2014 року виголошували стурбованість, тоді, коли було треба вдаватися до найжорсткіших санкцій щодо Росії. Тобто з дипломатичної мови це можна перекласти «я нічого не можу зробити». Ні, вони просто не хотіли, і тому виголошували стурбованість. А, наприклад, ООН в багатьох випадках не може в силу особливостей свого статуту. Не може. Не хоче, а не може. Воно може і хоче, і більшість країн за те рішення, яке пропонує керівництво ООН. Але не може з огляду на особливості статуту, право вето і таке інше. А право вето там же в основному якраз і Росія не накладає його традиційно. Які засуджують Росію і фашистський російський режим. Ну, тоді це безпорадна організація. Де-факто її місце на смітнику. Ну, вибачте, за таке, можливо, радикальне. Ну, іншої нема, Сергію. Це іншої системи міжнародної безпеки в світі нема. Ну, так, а якщо безпеку вона не може унеможливити конфлікти? Вона не може, бо вона створена після Другої світової війни, і країни-переможці таким чином створили Раду безпеки і побудували ООН, щоб ніхто не міг ухвалювати рішення через вплив фінансовий, політичний, економічний, військовий на більшість. І тому країни-переможці, Штати, Росія, Британія, потім пізніше Китай, вони отримали право вето з тим, аби оцей великий клуб збалансовував всі світові питання і спрямовував світ до миру. Але оскільки це було в перші роки, ще до того, як спалахнула Корейська війна, в якій вже протистояли СССР і США, перші місяці навіть після війни, то був занадто великий оптимізм щодо післявоєнного миру. Ніхто не думав, що незабаром почнеться холодна війна. Ну, більшість політиків не думало, окрім Черчилля і ще небагатьох.
А потім почнуться гарячі конфлікти між двома системами – московсько-комуністичною і системою країнами вільного світу. І першим таким конфліктом була Корейська війна 50-53 років. І з того часу практично по всіх рішеннях, які мають якесь однозначне формулювання і когось засуджують, якщо країна, яку засуджують, є постійним членом Ради безпеки ООН, вона застосовує право вето. І це відбувається і зараз. Але, повторюю, позиція Генеральної асамблеї і рішення інших багатьох органів ООН, вони є однозначними у засудженні російської агресії, перед тим у засудженні анексії і невизнанні анексії Криму і в багатьох-багатьох інших питаннях. Так що ця структура потрібна, але, звичайно, вона не працює, наприклад, у такий спосіб, як хотілося б лише вільному світу. І Україні, як невід'ємною частиною вільного світу. От, власне, нам би дуже хотілося, тому що всі факти говорять про те, що ми маємо просто агресивного, занадто, і не простого агресивного сусіда, до зубів озброєного, так? Який нехтує будь-якими правилами поведінки, який навіть у своїх стріляє, в принципі. Так? Тобто, на голову не налазять всі ті факти, які ми дізналися навіть упродовж цих 44 днів. Але ніхто цього сусіда нічого йому не може зробити. От сили України. Збройні сили України. Єдині, тобто, скільки там, 1/6 частина суші, да, Росії? Трошки менше вже. Трошки менше. Розпаду СССР менше. Окей, трошки менше. Але все одно, от такий агресивний сусід і купу поважних організацій, і лише одні Збройні сили України протистоять цьому агресивному сусіду. З допомогою партнерів, безумовно, ми про це вже говорили. Але, тим не менш, от якось воно, Та ні, нас підтримує весь світ. Ти сьогодні щось скептичний, Сергію. Да? Західний світ нас підтримує, країни НАТО нас підтримують, Штати підтримують, Британія підтримує. Навіть Німеччина заявляє про необхідність повного ембарго на енергоносії. І там відбувається велика боротьба у німецькому політикумі. Я вже не кажу про підтримку тих, хто знає справжню ціну Росії, цієї кривавої країни. Поляки, литовці, латвійці, естонці, чехи. Словаки, словенці навіть нас підтримують дуже активно, передають озброєння, величезна кількість добровольців, якщо на то пішло, із багатьох цих та інших країн добровільно беруть участь у війні на боці України, як передають військові експерти та аналітики. Тобто весь світ так чи інакше з Україною, в тому числі і в прямій підтримці. Те, що ніхто не бере разом з нами участь у наземній операції, це правда, але цього і бути не може, оскільки країна не є членом НАТО, не є членом системи колективної безпеки. На жаль. Ми багато разів про це говорили. І ми 2008 року мали там бути, мали отримати, план дій щодо членства. Ще повного членства ми не набули би, але би ми могли із високим ступенем імовірності. Ви якраз тоді були при владі, ви якраз рухали цей процес, та? Щодо набуття членства, плана дій щодо членства. Я був в складі парламентської більшості, яка тоді була проєвропейською і проєвроатлантичною. Меркель і тому Україна, спираючись на це, президент Ющенко і прем'єр Тимошенко тоді була, і Голова Верховної Ради Яценюк спільно зробили політичну заяву щодо необхідності членства України в НАТО і набуття плану дій щодо членства на Бухарестському саміті. Тобто вони зробили цю заяву на початку літа 2008-го, а саміт мав бути, здається, на початку осені. Так. І від того моменту, зрозумівши, що політична Україна консолідована, як ніколи, Росія почала контрроботу, цей же Путін, який і тоді був уже при владі і перед тим давно, і Ангела Меркель, і Ніколя Саркозі, яка була тоді канцлером, канцлер Німеччини, так, і президент Франції, були головними дієвими особами, які доклали зусилля, аби ПДЧ Україна не отримала під різними приводами. Не на часі, може роздратувати Росію, посіє нестабільність, але ми вам лишаємо двері відкритими. От вони відкритими лишилися до 24 лютого 2022 року. А це, ви кажете, оці був двері. 2008 рік, і саміт це мав відбутися в Бухаресті восени, правильно? Так він і відбувся. Відбувся. Але ми ж пам'ятаємо, що у серпні 2008 року Росія влаштувала цю п'ятиденну війну у Грузії. Так, тому що Грузія і Україна мали отримати план дій щодо членства. Президентом Грузії тоді був Міхаіл Саакашвілі,
президентом України Віктором Ющенко. Вони діяли спільно, нас підтримували, як завжди, країни Східної Європи. Не всі, але більшість. Підтримували, знову ж таки, поляки, литовці, всі країни Балтії, ще декілька країн. Але головні гравці континентальної Європи, Франція, Німеччина, нас не підтримували. І тому той Бухарестський саміт завершився заявою, що ми любимо Грузію та Україну, що ми лишаємо для них двері до НАТО відкритими. Кома, але ля-ля-ля-ля, бла-бла-бла. От ще раз хочу сказати, з 2008 року пройшло скільки? 14? Так, багатенько вже років минуло. І ці двері відкриті призвели до того, що Росія вдалася до повномасштабної агресії 24 лютого цього року, а до агресії в Криму і на Донбасі 2014 року. Але це нічого не означає. Це означає тільки, що нам треба бути наполегливими у здобутті гарантій безпеки. Ці гарантії безпеки, як на мене, безумовно, найкращими і найстабільнішими є в системі колективної безпеки НАТО, але зараз влада, президент пропонують якусь іншу архітектуру гарантій безпеки для України. Ю-24, якраз наш слухач про неї запитує, Юрій Іванівщук, у нас є номер студійного вайберу 098-209-9898, ви можете ставити під час ефіру запитання, і він якраз запитує, а от що ви можете сказати щодо цієї системи безпеки, яку пропонує президент України? Ю-24. Він так широко її анонсував, але видається, що ніхто, окрім нього, поки що не підтримує цю пропозицію Зеленського. Про Ю-24 саме ніхто нічого не знає достеменно, бо ніхто про неї нікому не повідомляв. З боку української влади роз'яснень не було. Але ми знаємо, що на переговорах із Росією, в тому числі на стамбульських останніх переговорах, мова йшла про гарантії безпеки, які можуть надати декілька країн, і ці гарантії мають діяти точно так само, як гарантії НАТО, коли напад на Україну буде вважатися нападом на країни-гаранти. Але серед тих гарантій фігурує також і Росія. Причому в одних коментарях вона фігурує, а в інших коментарях вона опускається, ніби як її немає. Але я думаю, що безумовно вона там фігурує, інакше би вона не погодилась на такого роду розмови. Як буде це працювати, ніхто сказати не може. Як країна-агресор перетвориться на країну-гаранта, тим більше ніхто сказати не може. Я думаю, що все це завершиться якимись ефемерними рішеннями половинчастого і тимчасового характеру, от саме в частині гарантій безпеки. Бо ми можемо говорити тільки про дві системи колективної безпеки, які чітко можуть вдаватися до військового захисту своїх членів. Це НАТО, Організація Північно-Атлантичного договору, і ОДКБ, Організація держав колективної безпеки, так званий Ташкентський договір, і це Росія. Ми бачили дію цього ОДКБ, коли у кривавий спосіб протести казахського народу 2 місяці тому були придушені з величезною жорстокістю і тисячі загиблих на вулицях різних міст Казахстану. І тисячі тих, хто зникли безвісти, і тисячі ув'язнених. Оце ОДКБ може придушити протести в одній із країн своїх членів. А нам треба система колективної безпеки вільного світу. Якщо ми зможемо створити НАТО для нас, так би мовити, наше НАТО. Маленьке. Американці, британці, хто там, турки погодились, нібито Ізраїль навіть, нібито Китай, інші. І навіть Росія, що є найбільшим питанням. Якби без Росії це було б менше питання. Якщо оце маленьке НАТО вдасться створити і буде діяти принцип, як в 5 статті статуту НАТО, напала знову на нас Росія, і американці, і британці заходять сюди своїми озброєннями і навіть своїми військами, то безумовно, хто ж буде проти? Всі будуть лише за. З іншого боку, я не вважаю, що президент Зеленський самогубець і буде підписувати ті рішення, які будуть проти територіальної цілісності України і на користь Росії. Це також неможливо. Тому це все переговори. Сьогодні одне, а завтра прямо протилежне. От, до речі, щодо Казахстану, ви згадали його, от він сьогодні, вони підтримали взагалі-то Україну, що досить дивно. Вони давно, ще на початку, виголосили підтримку територіальної цілісності. Вони не підтримали агресію Путіна ніде, принаймні на офіційному рівні. Але все одно, є підтримка, там керівництво Казахстану сказало, що от ми, власне, поважаємо дуже сильно Україну, а це вже в наші часи, можна сказати, що практично маленька теж перемога.
Да, бо Казахстан дуже залежний політично понад усе, та й економічно, але політично цілковито, набагато більше, ніж веру Нурсултана Назарбаєва від Росії. От зараз, після, особливо після придушення російськими військами цього казахського повстання, останнього в часі. І при такій тотальній залежності виголосити, і, до речі, неодноразово підтримку територіальній цілісності України, і не підтримати російську збройну агресію проти України, це потребує політичної мужності. І в цій мірі казахське керівництво її цю мужність демонструє, так само, як, до речі, і багато інших країн, які нібито, здавалось, уже мали підтримати Росію, але вони цього уникають. В першу чергу Китай. Китай дедалі більш від Росії віддаляється, а лідер російських нацистів Путін спеціально їхав на відкриття Олімпіади, спеціально відклав початок агресії проти України на час Пекінської Олімпіади з тим, аби домовитися із Сі Цзіньпіном, керівником Китаю, про підтримку цієї агресії, політичну підтримку, що Китай скаже так, да, це ж відновлення справедливості, і військово-економічну та фінансову підтримку. А ми бачимо, що немає ні першого, ні другого, ні третього, ні четвертого. Постачання озброєнь, яке, я думаю, китайці їм пообіцяли, тепер під величезним питанням після переговорів Байдена із Сі Цзіньпіна і Євросоюзу із Китаєм. Тобто, мені здається, тут уже китайські постачання озброєнь, ну, мінімізовані або, якщо не взагалі, унеможливлені для Росії. А політичної підтримки також нема. Така дуже двоїста позиція. В багатьох випадках китайці прямо заявили, що вони поважають територіальну цілісність України. Те, що можна вважати реверансами в бік Росії, це тільки те, що вони уникають приєднання повномасштабного до всіх антиросійських санкцій. Але ніде вони не сказали, що ми підтримуємо Путіна в його війні в Україні. Ніде. Ніде вони не сказали, що все правильно. Денацифікація і штучний суверенітет. Ніде. От. Тому практично друзі, не практично, а друзі в світі у Путіна нема. І це ще одне свідчення. Навіть Білорусь, на яку він розраховував, і та петляє. От Лукашенко до останнього, і навіть в критичні для Путіна моменти, от він не приєднався. Це йому все одно не допоможе, його білоруський народ скине. Якщо він перейде кордон своїми військами, перед цим надавши відповідний наказ, то це трапиться швидше. Якщо не перейде, це трапиться потім. Ну, пізніше. Власне, він взяв участь у цій війні, тут без варіантів. Як? Він бере участь. Дозволив через кордон. Агресія Росії і Білорусі, так. І санкції практично паралельно проти Росії і Білорусі, проти російських і білоруських політиків, чиновників, бізнесменів та членів їх родин. Тобто, просто на нього ніхто не звертає увагу, бо це шістка путінська, це васал. Це людина глибоко залежна, і його доля цілковито залежить від долі Путіна. Почнуться в Росії якісь раптом бунти, лавиноподібно обвалиться влада і впаде Путін, Лукашенко не встигне втікти нікуди. Йому там все пообривають самі білоруси, згадавши оці жорстокі побиття ОМОНом за його прямим наказом білорусів у Мінську і в інших містах 2 роки вже скоро як тому. Тобто це все не так просто. Ми переможемо. Вільний світ, демократія, правда, справедливість переможуть. Просто зараз от вирішальна фаза боротьби із цим злом. І на вістрі цієї боротьби із цими темними силами і людьми, які без моралі і без будь-якої поваги до будь-яких міжнародних чи моральних принципів, як Лукашенко і Путін, от на вістрі цієї боротьби Україна. От не можу не запитати, мені от реально муляє те, що от сьогодні пройшла інформація, ми ж бачили ці всі кадри з білоруської пошти, де російські військові, ну вони ж військові, мародери, які ж вони військові, да? Відправляють там цілими купами все награбоване в Україні. Причому там сьогодні вже навіть, я бачив фотокартку, де, здається, якась військова машина везе собачу будку з України в напрямку білоруського кордону. Тобто навіть не гребують нічим, все підбирають, все, що от лежить. Да? І сьогодні білоруська пошта вже зняла ці камери спостереження, які є на кожному відділенні білоруської пошти. Просто вони заборонили, так би мовити, їх, ну, взагалі їм роботу. Припинили роботу камери спостереження. Наскільки я розумію, це все має масовий характер. І от, якщо можна, коротку репліку, оцінку, так би мовити, цього явища.
Так, а це вже багато людей в світі дали оцінку цьому явищу. Це голота, яка не має жодних моральних принципів, освіти і взагалі не по праву носить погони. Тому що це не військові і не армія. Військові честь мають, а ці не мають нічого. Якщо вже собачі будки крадуть, то це не люди. Це гірше, ніж, набагато гірше, ніж ті собаки, які жили в тих будах, незалежно від породи тих собак. Собаки краще, ніж такі люди. У нас на прямому зв'язку є один з лідерів гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр Сидоренко, він же Фозі. Олександр, як нас чуєте? Як нас чуєте і як бачите? Так, зі зв'язком поки що туго, нічого страшного, зв'яжемось пізніше, а ми поки що повертаємося, поговоримо з паном В'ячеславом Кириленко. Нагадую, що В'ячеслав Кириленко, мій традиційний співрозмовник у цій студії, ми з ним підбиваємо підсумки, малюємо картинку дня. І от, власне, свіжа заява заступника начальника штабу командування сухопутних військ Збройних сил України Олександра Грузевича про те, що після передислокації російських військ на схід України та спроби взяти під контроль Донецьку і Луганську області слід очікувати повторного наступу на Київ. От що ви можете сказати з цього приводу? У нас, начебто, знову на зв'язку, правда, є Олександр Сидоренко. Давайте його послухаємо. А потім, да, так, повернемося до цієї заяви. Пане Олександре, як нас чуєте? Чи як нас бачите? Як краще? І чую, і бачу, а ви? О, шикарно. І чуємо, і бачимо. Не можу у вас, як у харків'янина, не запитати, власне, ну, чи ви стежите, безумовно, я думаю, що стежите, за подіями у Харкові, і бачите, як руйнується, ну, власне, столиця, перша столиця України, як її називають, і з якої ви родом особисто, да? Які відчуття ви при цьому, ну, маєте от зараз, які думки, от хотілося б почути у вас, як у харків'янина, як я вже сказав? В першу чергу всі говорять про те, що не пощастило з сусідом, дуже маленька відстань. Це правда. Кордону, і тому обороняти Харків дуже важко, оскільки вони можуть просто над своєю територією пускати ракети, і фактично наразі немає можливості з цим боротися. Щодо настрою Харкові, я б радий вам сказати, що він однорідний і такий оптимістичний настрої. Різні люди по-різному реагують на цей виклик. Але останнім часом, зрозуміло, спочатку всі трошки призвичаїлися до війни, ну, люди до всього звикають. Потім остання інформація трошечки дисбаланс внесла в суспільні настрої, але подивимось, хто міг уявити, що Михайло Добкін буде постити слова «Слава ЗСУ». Тому... А от ви сказали, остання інформація внесла зміни у суспільні настрої. Ви що маєте на увазі? Настрої різні, ну, якщо відверто. Ми можемо, звичайно, сподіватися на те, що всі проросійські прошарки, які були в Харкові, а вони були, змінили думку, але не всі змінили, і вони лишаються в місті, і на це теж слід звертати увагу, плануючи дії в місті. Ну, ви якось так дуже обережно, але скептично оцінюєте. Мені чомусь здавалося, що Харків теж монолітний, ну, оскільки ворог напав, ворог зруйнував якусь там значну частину міста. В яких в нас все прекрасно, дійсність, на жаль, трошечки відрізняється від переможних реляцій, тому так, частина, скажімо так, я оцінюю, ми між собою коли говоримо, я оцінюю, що десь 40% людей, які були налаштовані проросійські, змінили свою думку, але 60% частина з них виїхала до Російської Федерації, частина в Україні, але все одно їм здається, що можна було якось з росіянами домовитися. Найпоширеніша думка, яку доводилося чути, що от нащо ви дратували Путіна. От така. Так, не дуже приємно це чути, якщо чесно. От я хочу також запитати, зануритись в далекі 90-ті роки, власне, тоді бере початок гурту «Танок на Майдані Конго». От я пам'ятаю, що у вас
після того, як ви здобули там перемогу на Червоній Руті, здається, це був 97-й рік, якщо мені не зраджує пам'ять. Так. Саме в Харкові. Так, саме в Харкові, ще й примітно дуже, так? І у вас був такий от нетривалий експеримент поїздок до Росії, концертних мається на увазі. І потім в якийсь момент, от я не пам'ятаю точно, який був рік, але ви якось різко прийняли рішення не гастролювати російськими теренами. От можна повернутися до цього моменту і згадати, чому саме ви прийняли тоді таке рішення? Востаннє ми грали в Росії 2013 року. Зрозуміло, що після того, після анексії Криму і подальших дій, це стало неможливо. Частина артистів сказала, що вона ніколи більше не гратиме в Росії. Частина артистів відмовилася від публічних концертів. Частина артистів продовжувала їздити на корпоративи, оскільки про корпоративи зазвичай, ну, перших шпальт не розповідають. Ми вирішили для себе, що це просто неможливо при будь-яких змінах в Російській Федерації. Ми ніколи не зможемо виступати там. Були запрошені на якісь фестивалі, вони зазвичай, знаєте, як то кажуть, ну ми там без політики, ми хочемо показати. Там. Мені вже все одно, що вони хочуть показати, тому що для мене Російська Федерація летіла на Марс і все, і бажано, щоб вона ще й далі кудись. Мені все одно, що з ними буде, і мене більше не цікавить ані українське, вибачте, ані українське ставлення до росіян, ані російська музика, ані російський спорт, нічого. Для мене їх немає. А до того моменту так були періоди, коли більше концертів відбувалося в Росії, ніж в Україні. То був коротенький період, і ми якось косили підписання контрактів з російськими лейблами, бо якийсь датчик внутрішній казав, що того робити не треба. І як показала практика, так відбулося. Я зараз слідкую за колегами з інших країн, з якими ми перетиналися в Росії. Бачу, що не всі одразу підтримали Україну в цій війні, всі щось вичікували, всі на якомусь напівшпагаті перебували, але потрошки, знаєте, як іноземні бренди, які все одно йдуть з Росії, вони мало того, що збитки отримують, ще й ганьбу. От так само і ті артисти, які все ж таки вичікували. Так само, ну, публіка зазвичай цього не помічає, публіка погано пам'ятає, хто як поводився, але я не публіка, я злий, і пам'ять в мене довга, і обсяг її дозволяє запам'ятати все. А як ви оцінюєте дії своїх колег? От чимало хто, та практично начебто і всі зараз так одностайно висловились на підтримку України, але єдине, що в цьому контексті мене розчарувала, наприклад, там Наталія Могилевська, яка начебто безумовно підтримує Україну, але потім раптом пролунала дивна заява про те, що вона б хотіла, щоб в Україні було три мови. Серед них російська. Англійська, російська, українська. Ну, тобто говорили, балакали, сіли та й заплакали. Я от про це не чув. Ну, є навіть відео. Є навіть відео. Фактично відбулося поглинання російської мови білоруською, і цього припускатися не можна. В побуті ми можемо говорити якою завгодно мовою, і ми харківчані, в нас проблем нет з цим, але пріоритет і розвиток має бути гарантовані українській мові, тому що ми вже зрозуміли, що Росія вважає своєю територією там, де говорять російською. Тому має відбутися поглинання українською, але все ж таки м'яке, ми ж не росіяни, ми ж люди. Головне боротися за молодь, тому що в них дуже багато російського контенту, головне виробляти якісний український контент, і щоб була альтернатива. А як до цього поставиться публіка, то вже питання конкурентної боротьби. Ми все одно будемо конкурувати. Ви ж бачите за чартами, що все одно діти продовжують слухати якихось в березні російських артистів. Нам своє робити, своє співати, а що буде далі,
залежить від тебе, як в одній пісні. На жаль, мушу погодитись. Так, і останнє запитання буквально. Ну, от, власне, те, що сталося після 24 лютого. А, ну, я знаю, що ви є автором більшості тексту вашого гурту. Як вам зараз? Ну, чи приходять нові тексти? Як пишеться? І які настрої щодо творчості? Настрої жорсткі. І я написав один текст. Фагот захотів таку різку пісню, але щось в мене вийшло занадто різко. Я зрозумів по фокус-групах. Ну, зазвичай даєш людям. Показуєш тим, кому я довіряю, вони сказали, що ні, це овердос. Тому, як буде час і натхнення, я вже знаю, про що буде інша пісня. Вона буде про те, що колишнього життя вже нам не наздогнати, слід вже готуватися, слід вже будувати нове життя, тому що того, що було до 24 лютого, нам не повернути. На жаль, але треба поставити крапку і будувати себе наступної прошивки. Дуже дякую за те, що включилися в наш ефір. Нагадаю, що це був Олександр Сидоренко, він же Фозі, лідер гурту, один з лідерів гурту «Танок на Майдані Конго», тому що є ще Фагот. Фагот зараз, здається, в теробороні Києва, боронить, власне, територію біля Києва, навколо Києва. І, власне, Києва також. Та я коротко хотів би перед тим, як те питання, яке ми починали до включення Олександра Сидоренка, я б коротко хотів би таку маленьку репліку почути відносно того, що от він каже, що, мовляв, от все одно дітлахи, ми бачимо чарти, які опубліковані за березень, все одно в переважній масі продовжують слухати російськомовну музику, та й, власне, російську музику. На жаль. Українські діти мається на увазі. Я не... Ну, раз... Ну, є опубліковані офіційні дані, вони фіксують там на Ютубі. Фозі сказав, то так і є, значить, він стежить за цими чартами і зараз. І це прикро, але це тенденція, яка останніми роками вже складалася. Коли оця наймолодша, ну, коротше, молодіжна субкультура, клубна, діджейська, реперська, взагалі цей весь... Хіп-хоп, вони значною мірою були налаштовані на російських виконавців. І тут виникали конфлікти. Моргенштерн навіть сюди збирався їхати. Ну добре, ясно, що ми його заблокували. Але Баста, такий же само путініст-фашист, він неодноразово виступав в Києві, в Одесі, здається, і в Харкові. Це означає, що навіть під час гібридної фази першої російсько-української війни українське суспільство втратило фокус уваги за цими процесами. А це наймолодше покоління. Це ті, кому 12 років навіть, 13-14, вони слухають російських виконавців. І більшість із них кажуть, а що ви там такого? Ну, я же не проти України. Яка різниця? Ми ж знаємо цю або легендарну так, вже фразу. Та, або так. І врешті-решт це призводить до того, що люди перестають критично оцінювати справжні наміри Росії, російського суспільства, не тільки російського політичного керівництва, а всіх росіян, в тому числі їхньої шоу-еліти, спортивної еліти, культурної так званої еліти. Це все одна банда, тому що вони танцюють під одну дудку і кажуть, вбивайте більше українців. Хтось в більш інтелектуальній формі, хтось в менш інтелектуальній формі це каже. Але кажуть, всі вони є лідерами і проповідниками, і глашатаями, і провідниками цієї людиноненависницької, україноненависницької, фашистської, путінської політики, яка призвела до становлення в російському суспільстві думки, що Україна як такої існувати не повинно. І українців, значить, як таких теж, тільки хіба ті, що лояльні. І це все призвело до того, що їхні ці так звана політична еліта, всілякі публіцисти, політологи, консультанти і прямо представники влади, як от заступник секретаря Ради нацбезпеки Росії Медведєв, який свого часу був навіть типу президентом, хоча насправді президентом реальним був Путін. Так от вони всі пишуть, що нас треба або перевиховати, або знищити. Тобто такі, як ми є, ми
Русські мені нужні. Ну, це нацизм чистої води. Тобто вони повинні тут ставити концтабори тоді, значить, щоб реалізувати ці ідеї. Ми ж обговорювали тут і статтю цього Сергійцева, типу політолога. Так. І декілька днів тому Медведєв написав. І Дмитрій це... Медведєв, Дмитрій який сказав, Медведєв, що до Лісабона там буде простиратися їхня да, земля. Так, це буде Росія. Так. Просто його вже ніхто не пам'ятає в цій Росії, і всі про нього забули. І в першу чергу, напевно, сам Путін. І цей Медведєв вирішив прошестерить, наскільки він може, і написав, який він крутий українофоб. Тобто там мода в суспільстві російському зараз на українофобію, бути якомога більшим українофобом. Так оце ж спричинилися і ці всі виконавці, музиканти, репери, танцюристи і таке інше. І якщо наша молодь, тим більше в такому ще ну, віці становлення, буде залежати від їхньої творчості і молитися тільки на їхню творчість, а не слухати своїх, як Фозі сказав, має бути альтернатива. А це вже в конкуренції ми вирішимо. А в конкуренції я більш ніж переконаний, що наші переможуть, як це ми перемогли в багатьох інших сферах. В поп-музиці, в рок-н-ролі, в книзі, там, на радіоринку, в кіно і так далі. В телебаченні. Телебаченні, так. Да. Ще найперше в телебаченні, напевно. От, тут і тут так само. Але от «Русський мір», ось цей маленький сегментик молодіжної субкультури, вицарапав і почав бити в наймолодше покоління. Я це помітив ще задовго до війни. За рік, за два писав про це блоги, статті, бив на сполох як міг. От. І тепер це дуже серйозна проблема. Бач, і свідчення, що навіть березень чарти, тобто березень повний місяць війни, війни, під час якої загинуло вже ну, тисячі українців, і не тільки військових, а мирних людей, жінок і дітей, а молодь продовжує слухати російських виконавців. Тобто сила звички чи сила впливу цієї рускоміровської моди впливу. Продовжує мати місце. Я думаю, що сила впливу. Ну так, да. Тобто це воно модніше, бо воно що? Із-за того, що російське. Тобто цей комплекс меншовартості, коли він в молодій людині, це взагалі, це може бути трагічно для України. І зараз, коли війна і загальний патріотичний порив, ми про це ніби не говоримо. От і навіть на цих ефірах ми вперше сьогодні про це. Ні, ми вчора от з Віталієм Капрановим, це письменник, говорили. Дивець. Я слухав щось, я не чув, що ми про хіп-хоп говорили. Ми про літературу. Про те, що Міністерство культури вже пора починати турбуватися. Власне, ну, воно чи... десь затихло, це Міністерство культури та інформаційної політики, хоча, може, я не все читаю. А це, до речі, їхня справа також. Вони повинні гроші давати. Я про це писав в своїх блогах. Оце Міністерство культури повинно давати в необмеженій кількості гроші оцим нашим молодим пацанам, дівчатам, які в 12-14-16 хочуть робити свою музику, давати їм гроші на безповоротній основі. Хай купують інструменти, пишуть музику, винаймають приміщення, тільки щоб перенаводнити наш ринок нашою класною українською музикою. І тоді в цій субкультурі ми швиденько переможемо. За півроку не буде тут ніяких Моргенштернів, Баст і інших хрірнів. От. І це все Міністерство культури повинно робити. Чи Український культурний фонд, який так чи інакше в координації з Міністерством культури. Тобто, і ще багато чого можна сказати, але добре. Ну, почнемо, скажемо пізніше, почнемо можливо. З того, що ми, українці, в своїй загальній масі поганенько знаємо свою ж історію. Ну, це насправді, це реальний факт. Я зараз... Ну, вже краще, ніж ще 10 років тому. Краще, але я зараз якраз про це запитаю в Олексія Мустафіна, який приєднався до нас в прямому ефірі, наживо. Це історик, журналіст. Іст, політичний консультант. Пане Олексію, як нас чуєте і бачите? Чудово вас чую, чудово бачу. Ми вас також. Так от, власне, оскільки ми вже заговорили про те, що українці поганенько знають свою історію, ви як історик і автор численних книжок, от що можете сказати з цього приводу? Ну, на жаль, українці не знають так добре історії, як хотілося б. І, до речі, не лише власну історію, а й світову також. Принаймні, є велика проблема, що часто і світову історію українці, навіть ті, хто нею цікавляться, дивляться в неї очима сусідів, зокрема тих же росіян, що в умовах війни з Росією досить дивно виглядає. Ну от, власне, треба тоді ці прогалини, так би мовити, заповнювати. І заповнювати максимально швидко. І от знову ж таки, хотілося б почути вашу, ну, нехай маленьку оцінку, але з приводу діяльності Міністерства культури у військовий час. Ну, в нас же ж прийнято не критикувати. Ага. Тоді не будемо нічого говорити, так? Ні, ну, скажемо, що
те, що вони роблять, це добре, але мало, так би мовити. Особливо в сенсі, ну, хотілося б більшого, так би я сказав. Більшого і осмисленішого, насправді. Ну, а от є от Головне управління розвідки Міноборони опублікувало документи сьогодні. Цензорнет повідомляє, з армії окупанта, згідно з яких в російській армії констатують невдоволення війною в Україні, відзначають вплив інтернету на моральний розлад військових. Тобто, все ж таки є перемоги на інформаційному фронті в Україні. Ну, принаймні, навіть Росія це відзначає там в своїх закритих документах. Внаслідок успішного опору українського народу і успішної дії Збройних сил України, насамперед. Бо якщо б цього не було, то, можливо, і настрій був би трохи іншим. А коли вони отримують відсіч, то вони, очевидно, починають дехто, принаймні, цікавитися, що ж трапилося, так? Чому так відбувається. Починають шукати відповіді. Ну, якщо в них є інтернет і доступ до інтернету, то, мабуть, там шукають. Але знову тут треба, ну, розуміти послідовність. Тобто від поразки до певного протверезіння, а не навпаки. Тому усі заходи, які, якщо вірити цьому документу, вживатимуть для того, щоб обмежити вплив телекомунікаційної системи, мережі інтернет, як там написано, я думаю, що вони не матимуть того успіху. Хоча, звичайно, нам би хотілося, щоб розкладалася російська армія швидше, і не тільки армія, а й насамперед в тилу російському, у людей принаймні щось відбувалося у головах. Не думаю, що їх вдасться, скажімо так, переналаштувати, але принаймні змусити їх діяти так, щоб це не посилювало, а послаблювало російську державу, я думаю, що можна. І наша улюблена з вами тема – перемовини. От сьогодні Сергій Лавров заявив, що Україна… Лавров сьогодні… Давайте я буквально коротко розкажу, тому що не всі, можливо, знають. Україна відійшла від пропозицій, за словами Сергія Лаврова, які обговорювалися під час перемовин у Стамбулі 29 березня. А вже от радник Офісу Президента Михайло Подоляк сказав, що навпаки, Україна от дуже відповідально підходить до питань війни і миру, і тому от без жодних спекуляцій, які властиві самим росіянам. Да? От як ви можете оцінити те, що цю перепалку, яка відбулася між посадовцями російськими і українськими? Я думаю, що Лавров попрацював трохи Арестовичем. Так? Він заспокоїв українців, які почали сумніватися в тому, чи наші перемовники відстоюють належним чином національні інтереси України і позиції України. Він заспокоїв, що насправді у української делегації сильна переговорна позиція. Ми вимагаємо, щоб гарантії безпеки поширювалися, в тому числі на окуповані, на ті території, які були окуповані до 23-24 лютого Росії, тобто на Крим, на окремі регіони Донецької, Луганської областей. Він сказав, що жодні переговори на рівні президентів неможливі без виводу російських військ на лінію, яка існувала до 24-го. Тобто, ну, в принципі, сильна переговорна позиція. І реакція Подоляка лише це підтверджує, що він же нічого там не озвучував нового. Фактично підтвердив ті слова Лаврова, які є бальзамом на душу українських патріотів. Тобто, ну, в принципі, я думаю, що це має налаштовувати нас на позитивний лад. Росіяни почали смикатися, почали, скажімо так, нервувати, і звідси я саме так оцінюю, принаймні, заяву Лаврова. Ще одну позицію, знову-таки, за участю Подоляка, хотів би нагадати, це те, що Орбан, Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, сказав, що він розмовляв нібито з Путіним, той погодився на якусь зустріч у форматі, в нормандському форматі, в Будапешті. Нормандський формат, нагадаю, це не лише Україна і Росія, а й Франція і Німеччина.
і на якій на цій зустрічі можливо обговорення питання припинення вогню. І Подоляк досить так жорстко відшив Орбана, сказав, що в нас є делегація, ми займаємося тим, що, чим займаємося, все інше – це хайп, чи спроби зловити хайп. Але з моєї точки зору це показово, що очевидно, що росіяни шукають якихось інших шляхів. І, в принципі, зараз демонструють, можливо, невільно, що в переговорах вони зацікавлені навіть більше, ніж українська сторона. Очевидно, що і ситуація і в світі, і на фронті складається не на користь росіян. Дуже вам дякую за цю оцінку, власне, того, що відбувається на дипломатичному фронті. Олексій Мустафін, історик, журналіст, політичний консультант, щойно був на зв'язку в нашій програмі. І у нас є одна хвилина для того, щоб закінчити і підсумувати картину дня. І от я якраз хотів запитати про те, що починав до того, як почалося включення, про те, що передислокація російських військ на схід України і спроби взяти під контроль Донецьку, Луганську області вже слід очікувати найближчим часом. І після чого, можливо, навіть почнеться наступ на Київ. Ну, принаймні, про це сказав заступник начальника штабу командування сухопутних військ Збройних сил України Олександр Грузевич. Ну, це мрія Путіна і всіх російських нацистів всієї Росії. Київ, древній Київ, який набагато древніший, ніж їхня Москва, і культурніший, і розвинніший, захопити. Не дає їм спокою. Не дає їм спокою. Це буде вічна мрія, поки не відбудеться остаточної перемоги України, а вона відбудеться, нас підтримує весь світ. Ми почали з ленд-лізу. До речі, ми забули сказати, що це тільки Сенат проголосував, треба, щоб палата представників ще, але я думаю, що це формальність. Тобто ленд-ліз буде, і там в тому переліку озброєнь, про який ми не знаємо і знати не можемо, буде та зброя, яка не те, що Київ не дозволить москалям взяти, а і відкине їх на кордони, державні кордони України на східній ділянці. Тобто Донецьк, Луганськ будуть звільнені. От навіть Олексій Мустафін сказав, що переговорники їхні почали вже смикатися. Це свідчить про якусь нервову. Ну, він дуже напругу. Точно підмітив, так, так і є. Причому чітко зрозуміло, що Путін хоче бачити Німеччину, хоче бачити Францію, і не хоче бачити Британії, і тим більше США. І шляхом психосугестивного та фінансового впливу на французів та німців, які до сих пір коливаються, особливо німці, вирішити питання втрьох проти України. От. Тобто, ну це його мрія, це не означає, що так буде, бо німці і французи вже зовсім теж не такі, як це було до 24 лютого, треба віддати належне. Тому це не відбудеться. Але те, що Орбан грає в команді Путіна якимось там це для нас мінус. Під якимось номером, не найкращим. Оце от погано, і це побачив весь світ. Ну, слава Богу, що світ це побачив, але в будь-якому разі, думаю, що перемога буде за Україною. В мене особисто в цьому сумнівів немає. На цьому ставимо крапку. Це була програма «Картина дня», спільний проект з Радіо Київ і телеканалу Київ. Залишайтесь на цій же хвилі і на цьому ж телеканалі, а ми зустрінемося вже наступного дня, щоб знову підсумувати ті події, які будуть актуальними вже на той момент. До зустрічі, слава Україні, па-па!